один на один. Розмови про децентралізацію влади та передачу ширших повноважень регіонам України ведуться давно і напружено. Власне, ця реформа є одним із головних кроків, які очікує від діючої влади більшість українців. Однак мало хто говорить про те, що ж насправді представляє себе децентралізація і яким чином регіони повинні отримувати ті чи інші довгоочікувані та давно обіцяні повноваження. Про плюси та мінуси необхідної реформи ми поговоримо сьогодні з гостями студії. А це міський голова Рівного Володимир Хомко та виконувач обов'язків міського голови Кузнецовська Ігор Куц. Вітаю вас. Панове, я зауважу, що середини лютого в Києві працює експертна група з питань законодавчого забезпечення децентралізації влади, яка складається з багатьох представників і експертів. Саме вони і будуть напрацьовувати зміни до Конституції. Але вони вирішують і роз'яснюють, яким же буде ця реформа, якою вона буде. А як ви, пане Володимире, бачите цю реформу? Що вона дасть для місця? Ну, я думаю, що я собі вже чітко уявляю, як вона має бути, бо концепція цієї реформи розглянута і затверджена. Тепер лише треба законодавчо оформити, бо концепція – це, самі розумієте, тільки напрямок, вектор. А тепер треба десятки або, може, й сотні документів, різних нормативних актів і Конституцію поміняти. Коли ви говорите про реформу, про децентралізацію взагалі, то є частина, яка якби нас не дуже стосується, бо якусь частину повноважень отримає обласна рада, районна рада. Мене стосується те, що отримає територіальна громада нашого міста або інших міст. Я собі чітко уявляю, як це має бути, бо це все розглянуто, затверджено і вже схвалено, в тому числі міськими головами. Так що єдине, що мене тут якби, ну, насторожено. Не насторожено, навпаки. Знімаємо на пересторогу, це те, що очолює ту реформу Гройсман, колишній міський голова. І у Верховній Раді є вже серйозне лобі з міських голів, з серйозних міських голів. Тому якимось чином там щось вже викрути не вдасться, щоб не на користь було територіальним громадам міст. От я думаю, що так воно і буде, бо президент підтвердив, що Гройсман очолить цей процес. Саме Гройсман постійно каже про те, що цю децентралізацію необхідно провести якомога швидше. І що вона не зіпсує становище України, а навпаки його зміцнить і зміцнить усіх нас. Як ви вважаєте, пане Ігоре, чи на часі вона зараз, чи дійсно вона зміцнить нас? Ну, абсолютно. Я думаю, що Україна давно чекала, всі наші територіальні громади чекали децентралізації, тобто збільшення нам повноваження і можливості використовувати наш фінансовий ресурс. Тому що на сьогоднішній день дійсно виникають проблеми, що були трансферти, були субвенції і формування бюджету по формулам Міністерства фінансів. І завжди вони не враховували абсолютно повної потреби наших територіальних громад. Якщо повністю буде проведена і успішно буде проведена децентралізація в тому по тій концепції, які на сьогоднішній день вона вже затверджена, то я думаю, всі громади виграють. Безумовно, на початку буде не так все просто, і можливо, хтось буде не готовий до нововведень і більш відповідальності на громади. Але це необхідно робити. І я думаю, якщо б ми це вчасно зробили ще на початку 90-х років, то у нас би не було сьогодні проблеми Східної Європи, Східної України. Ну, власне, дехто і вважає саме, що вона якась тотожність є між словом децентралізація і федералізація. Втім, як і президент, так і прем'єр-міністр кажуть, що немає зовсім ніякої подібності, це зовсім різні речі. Я б хотіла сказати ще одне. Арсеній Яценюк зауважив, от я дозволю собі зацитувати, децентралізація має на меті надання повноважень містам і селищам, і її головною перевагою буде те, що влада спущена на місця стане наближеною до громади і важче буде вдаватися до маніпуляції і популізму. Значить, люди сильніше будуть на неї впливати і стане ясно, хто відповідає за що і, наприклад, чому погані дороги при наявних коштах ремонтують повільно і недбало. Власне, ну, звичайно, децентралізація потрібна, і Яценюк правий, але чи вистачить як повноважень, так і фінансування, пане Володимире, як ви вважаєте? Якщо дозволите, спочатку до попереднього вашого питання щодо часу. Стоїть чітко вказаний термін. Ми повинні провести цю реформу до виборів, до місцевих рад. Нові міські голови, нові ради повинні вступити вже і грати по новим правилам. Так що у нас кінечний термін – це осінь цього року. Нема куди відступати. Тепер, що стосується до Кабміну, ну, я розумію натяк Яценюка на популіст в органі місцевого самоврядування. Я думаю, що тут він з нами може позмагатись. Невідомо, хто з нас більший популіст. Тому що так, як вони вже навчилися це робити, то міським громадам ще треба вчитися, і міським головам вчитися і вчитись. Але що стосується от другої сторони цього питання, то скажу, може, і колега мій не погодиться, а може і погодиться. Дуже важливо, щоб ми не просто мали ресурс фінансовий в першу чергу, а щоб цей ресурс, його розмір залежав від нашої діяльності. Треба створити такі умови, щоб міські голови, міські громади могли впливати на свій стан і коли б працювали краще, жили б краще. Бо зараз такого зв'язку немає.
От Львів заробив трошки більше, 100 мільйонів взяли і вилучили з бюджету. Такого ніде немає. Дайте нам правила гри, ми собі заробимо більше, але вибачте, оце наше, оце ваше. Оце ваші повноваження, вони не хвилюють. Ну, хвилюють як громадяни, але вибачте, ви за них відповідаєте. І це ваші ресурси, а це наше. Якщо ми щось лишнє заробили, ми знаємо, що з тим зробити. Не переживайте, ми знайдемо, куди потратити кошти. От треба створити такі правила гри, щоб ми могли впливати, могли більше заробляти, і кожна громада обрала розумного міського голову чи міську раду. Бачите, стали краще жити. Обрала трошки дурнішого, вибачте, самі обирали, очі бачили, що обрали. Так. Абсолютно підтримую. Навіть на прикладі Кузнєцовська, це не тільки проблема великих міст, що йде вилучення. Ми говоримо про Кузнєцовськ, яке успішне місто може бути, але у нас постійно є вилучення. Минулому році це було 56 мільйонів, в цьому році 33,5 мільйона. Нас не питають, чому їх забирають. І вони думають, що в мене немає проблем в нашому місті. А в нашому місті достатньо багато зараз проблем виникає, тому що місто вроді би і молоде, але все ж таки в кожному будинку, який був побудований 40 років назад, вже є термін експлуатації, трубопровіди та так далі. Є проблема з підстанцією, сміттєзвалище. І на сьогоднішній день я змушений все одно буду звертатися в Київ за вирішенням цих проблем, тому що питання ці не одного мільйона гривень. Це якраз десятки мільйонів гривень. Щодо вилучення, це ж треба придумати такий термін. Реверсна дотація. Це ж треба таку казуїстику закрутити, що якби якийсь експерт приїхав з Канади, що про що вони говорять? Дотація тільки реверсна. Ну це просто треба премію дати за такий термін. Я хочу сказати і зауважити на те, що наприкінці минулого року поправки внесено до бюджету і податкового кодексу. Відповідно, в місцеві бюджети додалися низка податків і зборів, які, на думку спеціалістів, мають у нинішньому році дати додатковий ресурс. Але уряд каже, що місцеві бюджети додатково отримують 10% податку на прибуток підприємств, 100% державного мита, 100% плати за надання адмінпослуг і так далі, і так далі, і так далі. І що мене найбільше здивувало, і найбільше от ця декларація, якийсь закон заперечення, якась філософська така незрозумілість, 3% від акцизу на тютюнові вироби і так само на алкогольні вироби будуть залишатися у місцевому бюджеті. Це як? Це будемо рекламувати і просити більше пити, чи як? Ні, чому? Ну, по-перше, не тільки від бензину, від паливно-мастильних матеріалів. Це для нас це хороша річ. Є, наприклад, такі міста, де мало заправних станцій, якщо невеликі по розміру, там дійсно є проблема. Але в місті рівно цього достатньо, тому ми на це сподіваємося, у нас це буде більше 20 мільйонів. Ми саме на цей ресурс ми дуже, і можливо, і більше. Це якраз на акциз, так сподіваємося. Так, самого йде тільки про акциз. Тому для ми на це дуже сподіваємося на цей збір. Там і інше було. Ми ж так в цьому році встановили вперше на майно, так сказати, на багатство, пам'ятаєте. І тут теж міста по-різному вчинили. Тепер кожне місто перед вибором стоїть. Більше заробити, як люди на це подивляться. Більше процент люди з цього не дуже підтримують. Менший процент, менше коштів, вибирайте. Тут уже стоїть з одного боку популізм, з одного боку бажання сподобатись громаді, з другого боку бажання тій громаді зробити краще за їх же гроші. Так що от уже перші кроки в цьому напрямку є. Пане Ігоре, а яка у вас ситуація з такими податками? Адже Мінфін вже розказує, що вже міста відчувають якийсь зиск з того, що податки знаходять у місцеві бюджети. Так, якщо говорити про місто Кузнєцовськ, по розрахунку Мінфіна це має бути 3 мільйони надходження в міський бюджет. Але по нашим прогнозним показникам, то що ми обраховували і закладали в бюджет міста, ми думаємо, 1 600 000 1 700 000 буде. Річ у тім, що в нас немає багато заправок, і розраховувати, що всі будуть збільшити продажу тютюну або алкоголю, це не варто розраховувати. Більш того, взагалі постає питання, мешканці наші зараз звертаються з ініціативами, наприклад, обмежити торгівлю алкоголю після 23-ї години. Так? Тобто всі ми підтримуємо цю ініціативу громади, відповідно ми звертаємося до підприємців, що давайте до 23-го ми торгуємо, але після 23-го. Але ж це зменшення, відповідно, продажі алкоголю і тютюну і надходження до бюджету. Розумієте? Тобто тут я би сказав, що давайте подивимося, як цей податок спрацює в бюджетному році. Ми пройдемо це 15-й рік і побачимо. Але я скептично відношусь. Да, великі міста, там, де є заправки, там, де є багато магазинів, вони від цього виграють. Малі міста, села, я думаю, скоріше вони тут залишаться на тому ж рівні. Якщо порівнювати, я був на колегії, саме це питання підняв, наприклад, місто обласного підпорядку ми мали 75% податку з доходів фізичних осіб. На сьогоднішній день у нас 15% забрали, вони пішли в державу, у нас 60%. В абсолютній цифрі це 15 мільйонів гривень. При тому, що нам говорять, що ви по акцизу, по нерухомості
паркуванню, ви отримуєте 6 мільйонів. Вони не компенсують навіть ПДФО, те, що забрали. Тобто, розумієте, тут для малих міст є своя проблематика. І ми ще подивимося, опять же, про питання по податку на землю. Так? Він вводиться з 16-го року. Тобто, знову ж таки, ми цей рік не можемо на нього розраховувати. І от те, що ми тільки що говорили з вами про лікарні, да? У мене недостатньо в бюджеті мінус 25 мільйонів. При потребі в минулому році фінансувати спеціалізовану нашу лікарню 47 мільйонів. Тобто перекоси є. Але те, що децентралізацію треба робити, 100%. Тут навіть тут не можемо обговорювати. Ми і так затягнули. Без цього не буде контакту громади, не буде розвитку громади. Ми підтримуємо, але виважено маємо підходити до оптимістичних прогнозів, що як нам запропонували, так воно і буде. Ну, на сьогоднішній день давайте скажемо про нерухомість. Що на сьогоднішній день мені інформує БТІ, що всі звертаються на сьогоднішній день мешканці і ділять майно. Ділять майно. Все, вони мали там 130 квадратів, але прийшли, поділили син, дочка, мати, все. Вони кожен має менше 60 квадратних метрів на оподаткування. Власне, міська сесія Рівненська затвердила, що не буде податку такого страшного. Ні. Страшного податок буде. Як? Ні, щось ваше каже. Буде, так. Понад 70 квадратних метрів. Понад 70. Ні, я кажу, що про надвірні будівлі. А як ви маєте шукати, скільки у кого надвірних будівель, які площі житлові і так далі, де та зайва? Щодо адміністрування цього податку, я скажу так, на сьогоднішній день саме податкова толком не знає, як вона буде це робити. Ну, почекаємо. Тому що немає єдиних реєстрів нерухомості, як воно буде обліковуватися, хто буде подавати податкову. Ну, але це ж я кажу, перехідний період, ну, треба було все ж таки зробити для запровадження цих нововведень, скажімо так, щоб побачити, як воно буде правильно, чітко працювати. На сьогоднішній день дуже багато дійсно незрозумілостей, неточностей, уточнення. Щомісячно ми отримуємо інформацію різну з податковою, з інших органів. Тому ми йдемо до цивілізованого світу. Ми колись взагалі податки не платили, ви знаєте. Ви вирахували людини зарплати, і на то ми думали, що ніколи так не буде. Але все змінилось в державі. Так само і з тим. В цьому році буде створена база. Дай Бог, якщо буде створена база. Але тут, мені здається, одна дуже важлива методологічна помилка в оподаткуванні такого роду. У всьому світі загально така світова практика, коли оподатковується не якесь майно від площі чи від чогось, а від його вартості. Абсолютно підтримую. Це найкраще оподатковувати від вартості, тому що будинок, який коштує 2 мільйона, очевидно, що господар повинен платити більше, ніж той, може й по площі такий самий, але він коштує 500 000. Тут є момент, бо в світі це давно вже все методики напрацьовані, податківці знають, як робити, і тут дуже велика корупційна, так сказати, небезпека. Але рано чи пізно, я думаю, прийдемо, що будемо платити все-таки від вартості. І от платити будемо всі, як би це комусь не подобалось. У всьому світі кожна людина повинна платити податки. Вона утримує державу, вона є платник податків. Розміри, безумовно, це предмет дискусійний або розрахунків, але всі повинні платити. Такого не може бути, щоб людина не платила. Хіба якась там межа, ну, зовсім за межею, так сказати, злині. Ми вже з вами півпрограми говоримо про те, що дійсно децентралізація потрібна. Але найбільше аналітики і експерти сперечаються в тому плані, чи потрібна вона в умовах війни, коли така незрозумілість і нестабільність, та ще й економічна ситуація непроста. Як ви вважаєте, пане Володимирно, чи на часі вона от зараз? Ну, побачимо, по-перше, що в нас з цього вийде. Дуже важливо, щоб це не заговорили, бо я вже років 20 на керівних посадах, я років 20 чую про цю і децентралізацію. Всі президенти про це говорили, і реформу житлово-комунального господарства, і весь час тільки розмови. Я думаю, цей раз уже воно таки буде мати якесь логічне завершення. Очевидно, що ситуація зараз економічно дуже важка. Але, можливо, це якраз не мінус, а плюс. Тому що нема що втрачати. Ми вже на дні, нема що втрачати. Нас не так підірвало в цьому році оці розміри податків чи субвенцій, як курс долара. Ну, ми ж всі міста збідніли втричі. Курс долара змінився, і всі міста бюджети поділять на три. Тому треба робити, по-любому треба робити. А чи є якісь проблеми для міст, які мають от саме обласне підпорядкування? Чи є проблеми для них щодо децентралізації? Ну, я вам сказав, озвучив, що ПДФО у нас відповідне зменшення на 15%, які виходять в державу, потім нам повертаються тими ж самими субвенціями, але не враховується потреба самого нашого міста, і друге – це вилучення. Ми єдине місто в Рівненській області, в якому здійснюється вилучення. І знову ж таки, підхід який? Тебе не питають.
Чому ви не питаєте громади? Бо тут це неправильно. Якщо ми говоримо про децентралізацію, то це узгоджується позиції як центру, так і громади. Чому Київ може вважати, що місту Кузнєцовську не треба на розвиток 33,5 мільйонів? Я для себе і для громади не можу пояснити, чому Кабінет міністрів прийняв таке рішення. Так? При тому, що я ж кажу, додаткове навантаження на місто в цьому році є. Тому, я, ну, скажімо так, це треба виважено підходити, спокійно вирішувати. І я скажу так, ми не сидимо. Кожного, скажімо так, після, як ми 5 січня узнали про існування нашого бюджету, який ми тільки роздрукований побачили, кожного дня теж в Києві, в Рівному ми вирішуємо питання, шукаємо шляхи щодо додаткового фінансування і вирішення всіх проблем, які виникають в нашому місті. Але ж громада не має їздити. Вона має мати ці гроші і стимулювати заробляти. Тобто, виходить, наша громада заробила більше, може вкласти на розвиток. Більш того, ви не забувайте, що ми розвиваємо і 30-кілометрову зону навколо нашого ядерного об'єкта, тому що є закон, який передбачає фінансування цих зон. Плюс наші люди живуть в тому регіоні, в депресивному регіоні, який розвивається атомна станція. І весь світ іде саме об'єднанням громади. На сьогоднішній день в мене вже вчора відбулася зустріч з головою селищної ради Заболоття, які ставить питання, що прийнятий закон про об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад. І вони готові і хочуть об'єднатися, тому що, перше, там люди працюють, які на атомній станції, але просто проживають і відносились до селищної міської ради. Селищної ради. Відповідно, не вирішене питання там доріг, лікарні, і їм не за кілометр їхати до Кузнєцовська не лікуватися, а треба в район їхати за 35 кілометрів, розумієте? На сьогоднішній день ми можемо ці питання вирішити. Тому тут плюси є, позитивні, ми будемо вирішувати, я думаю, ну... Пане Володимире, а чи є порозуміння з депутатами, чи є порозуміння з громадою щодо того, що цю децентралізацію необхідно якомога швидше вже запроваджувати? Чи нема спротиву якогось? Ні, спротиву немає, депутати всі за, та й громада за. Але я думаю, лева частка громади не розуміє, що це буде. Так само, як зараз всі чекають реформ, рівень життя різко впаде. Всі думають, що реформи це буде завтра більше зарплат. Ні, але всі хочуть їх реформ. Можливо, коли прийдуть, то хтось і пошкодує, але їх треба робити. Я розумію, що їх треба робити. Тут же мова йде не тільки про цей ресурс. Ну, дивіться, скільки ми воюємо за те, щоб віддали нам контроль над будівництвом. Ну, до якого часу буде ДАБ, коли Київ видає дозвіл на будівництво місця Рівно чи Кузнєцовську? Ну, це ж на сміх. Мені, як міському голові чи от моєму колезі, присилають повідомлення, що на такій-то вулиці Київ дав дозвіл будувати то-то. Ну як це громада не може контролювати будівництво? Міліція. Ми скільки говоримо про муніципальну міліцію, про міліцію охорони порядку? Вона повинна бути під підпорядкована міському голові. До речі, якби так було, то от таких проблем, як у нас були в критичний період, не було. Була би своя міліція, все це б охоронялось. Міліція знає, що вона підпорядкована територіальній громаді. Все. Це все передбачено цією реформою. І багато таких речей, крім грошей, багато таких речей. Реформа медицини. Ну, як воно було раніше, знаю, можливо, цей новий міністр щось змінить, але у нас повинен залишитися тільки сімейний лікар, ПСМД, все інше повинно піти на інший рівень і так далі. От так само, як і у вас, у мене ж по медицині, по освіті ми своїх заклали 50 мільйонів. Тобто субвенції вища, це загальна практика, міняється прем'єра, це все залишається. Кожний рік субвенції на цю галузь не додаються трошки з розрахунку, що місто віддасть трошки своїх. Бо не один міський голова не витримає того тиску такого психологічного, коли вчителі без зарплати чи медики. І кожний рік йдеться війна. В цьому році ми віддали 50 мільйонів, які могли асфальтувати вулиці, кредитаки заложили за цю справу. Нічого, відійде лікарні, відійдуть на вищий рівень, побачимо. Я чекаю цього з нетерпінням. Якщо говорити про те, що і медицина, і освіта переходять, то дещо втрачають... Ні, освіта не переходить. То дещо втрачають навіть заклади культурні, тобто і будинки культури, і якісь іще інші додаткові освітні заклади. Чи не страждає у вас, наприклад, такі об'єкти соцкультури? Ну, в цьому плані на сьогоднішній день, я вважаю... У нас є можливість, все ж таки, розпоряджатися більше коштами, скажімо так, субвенцію використовувати тільки у нас іде медична і на освіту. А відповідно на культуру ми використовуємо кошти міського бюджету. І тут вже залежить абсолютно від міської влади, міського голови, які пріоритети будуть ставитися. Я абсолютно підтримую Володимира Євгеновича, що ми на сьогоднішній день для чого воюємо? Воюємо за майбутнє. Правильно? На сьогоднішній день наші найкращі хлопці віддають своє життя, здоров'я за те, щоб ми мали впевнене європейське успішне майбутнє. А майбутнє – це освіта, охорона здоров'я і культура.
Якщо ти на ці не будеш напрямки виділяти сьогодні кошти, то завтра ти не будеш мати неосвічену людину, нездорову людину і некультурну людину. Тому на сьогоднішній день у нас є порозуміння з депутатським корпусом, що ми повністю фінансуємо утримання культури, освіти, навіть перевищуючи тих, скажімо так, субвенцій, які нам надають. І, як я казав, культура, освіта і вилетіло охорона здоров'я. Тому ми теж будемо видавати, навіть от вчора прийнятий був бюджет, позавчора був прийнятий бюджет, ми билися за те, щоб все ж таки нам докинули субвенцію до потреби минулого року, цього не було зроблено, 22 мільйони нам не надали, то ми вже збираємося з депутатським корпусом і будемо вишукувати ресурс, щоб все ж таки надати на лікарню додаткове фінансування з міського бюджету. Тому пріоритети просто треба правильно ставити. Я вважаю, що ти правильно поставиш. Ну, на сьогоднішній день ми прийняли рішення, що ми будемо зберігати наші колективи. І ми потерпимо на сьогоднішній день, безумовно, з покращенням тих же доріг, покрівлі. Ну, змушені. Ми говорили з колективом. Я зустрічався особисто і казав, який у вас пріоритет. В економічну кризу, коли у нас курс долара так впав, коли немає можливості в наших монопрофільних містах знайти інше місце роботи, то безумовно всі сказали, що давайте ми цей рік тоді збережемо людей, збережемо фахівців, а потім будемо думати про розвиток. Якщо в Кузнецьовську є труднощі з фінансуванням лікарні, то яке фінансування передбачено на лікарню, яка перейшла місту, залізнична лікарня? У нас закрита повністю медицина. Нам прийшли субвенції з урахуванням уже залізничної лікарні. Там була лише проблема з тим, що на частину лікарні прийшло на Здолбонів субвенцію. Що ви пам'ятаєте, бо у нас лікарня складається з двох підрозділів. Один в Рівному, другий в Здолбонів. То і субвенції ми отримали. Ми для Рівненської частини, а Здолбонів для Здолбонівської. Тому шукали спосіб, як Здолбонівську субвенцію пропустити вже через Рівне, передати знову ж Здолбунову, тільки вже через єдиний рахунок, який мається лікарня. Вирішили це питання. 20 з лишніми мільйонів ми додали своїх. Але закривається повністю медицина, це рік проблем. Що випадає з цієї схеми, що говорив колега? Позашкільна освіта. На неї субвенції не передбачено. Це наше. І ми повинні розуміти, тут у нас є ПДМ, ви знаєте. Це 9 мільйонів щорічно. Ну, ми що не закриємо зараз, але це 9 мільйонів наших коштів, ми повинні розуміти. Ми можемо відкрити зараз ще 4 додатково нових музеї, але ми повинні розуміти, що тоді ми не заасфальтуємо ні одного двора. І це не я буду брати на себе відповідальність, це будемо разом з громадою вирішувати. Повинна громада сама сказати, що важливіше, давайте ще 4 музеї відкриємо, чи давайте заасфальтуємо 4 вулиці, чи один музей, 2 вулиці, будь-які комбінації. Але давайте вирішувати разом. Це наша відповідальність, це наші кошти, і ми на це впливаємо, не Київ. Все, це ми на це впливаємо. Ви вже трошечки зачепили питання про те, що 5 лютого президент підписав закон про добровільне об'єднання територіальних громад, яке буде регулювати відносини, які там в процесі об'єднання територій. І вони матимуть певні преференції і певні механізми стимулювання. Власне, що дасть така реформа? Що дасть таке об'єднання? Як ви вважаєте, чи вигідно вам, як місту такому? Значить, скажу так, що безумовно, набагато краще, коли громади будуть об'єднуватися. Перша проблема Кузнєцовська – це відсутність земельних ділянок. Тобто генплан був настільки щільна забудова, що в мене немає на сьогоднішній день вільних ділянок для виділення, наприклад, тих же учасників бойових дій. І ми змушені були звертатися до обласної державної адміністрації, щоб спільно з Держкомземом вирішили питання, що в районі будемо видавати нашим учасникам бойових дій. Але поруч у нас є селища, так, які мають земельні ділянки, які, відповідно, з приєднанням дадуть можливість нашому місту розвиватися, робити нові підприємства і так далі. Крім того, ми монопрофільне місто. Що нам це дасть? Нам дасть додаткові території, які ми можемо освоїти, але у нас є висококваліфіковані працівники, які на сьогоднішній день не всі задіяні. Да? У нас 8,5 тисяч тільки на атомній станції працює, а 42 тисячі населення. І це єдине потужне підприємство, яке є. Далі там хлібзавод і всі інше. Це, ну, розумієте, там тисячі тільки б там працюють. Відповідно, при об'єднанні ми зможемо додатково надходження від податку доходів фізичних осіб, тому що навколо люди працюють на атомній станції, відповідно, буде надходити в бюджет. Плюс бюджет супроводу. На 3 роки там, здається, передбачений щодо передачі, щодо об'єднання територіальних громад на вирішення якраз питань садочків, шкіл, ремонт доріг, облаштування тепломереж і так далі. Тому я думаю, по-перше, це покращить відповідно території, які сьогодні в упадку фактично, тому що селище не мало тих фінансів, які мало поруч місто.
І спільно будемо розробляти концепцію розвитку цієї території. А по такому прикладу йде весь світ, вся Європа, конгломерації, да, які об'єднуються. В когось є земля, в когось є ресурс, в когось є якісь підприємства, об'єднуються для вирішення якихось і ставлення перед собою набагато серйозніших стратегічних планів. І наостанок я б хотіла зовсім коротко. Кажуть, що для нас найпритаманнішою буде і найприйнятнішою така схема, яку приймали децентралізація влади, яка була у Польщі. Ви неодноразово були у Польщі. Скажіть, які там реально плюси оцієї реформи? Як вона діє там? Не тільки модель децентралізації, а й модель реформи ЖКХ взята повністю з польської моделі. Мені це дуже імпонує, тому що я це дійсно цей досвід добре знаю, бо і раніше з цим займався, і коли в Києві працював. І зараз дійсно вибрали найкращу модель, яка, можливо, не може, не найкраща, але яка нам більше підходить, навіть з точки зору ментальної. Тепер затримуюсь на одну хвилину буквально на об'єднанні. Взагалі-то історія цього питання про об'єднання. Ідеологія передбачала, якщо йти по польській моделі, провести спочатку адміністративну реформу. Пам'ятаєте, коли свій час безсмертний починав її проводити? Вона наразилась на страшний супровід. Але поляки саме так робили. Тому знайшли такий обхідний маневр зробити ту саму реформу тільки добровільним шляхом. Бо навіть не так актуально це для Кузнєцовська чи для Рівного. Для Рівного це взагалі може менш актуально, як для невеличких сіл, де треба зробити якісь управляємі громади, які були б уніфіковані. Те, що зробила Польща, ну будемо говорити так, зверху насильно. Зробили цю адміністративну реформу, зменшили кількість воєводств, зменшили і далі. І після того вже робили всі інші реформи. Тому знайшли, ще раз повторюсь, такий обхідний маневр, щоб зробити це саме еволюційним шляхом, не наражаючись на супротив населення. Спірний варіант, тому що я думаю, цей еволюційний шлях займе набагато більше часу. А для подальшої реформи, от про що ми кажемо, децентралізації, оця частина дуже важлива. Ну але побачимо, що з цього вийде. Ну на жаль, час нашої програми невпинно вспливає. Я хотіла б, щоб ви наостанок сказали громаді, і вашій громаді, і громаді міста Рівного, про те, що дійсно реформи ніколи не впроваджуються легко і просто, але мусимо змінювати нашу країну. Прошу, вам слово. Ну, щодо Рівного, то хочу сказати, що навіть перший етап цієї реформи, мова йде про бюджетування, уже приніс нам плюси. Якщо інші міста не отримали плюсів, ми десь приблизно до 10% отримали плюс по бюджету. Питання в іншому, що курс долара це все з'їв. Ну, але було б ще гірше, якби цього не було. Тому ми вже відчули в цьому році, таке заїжджене слово, можливо, покращення. Я думаю, що вся реформа буде доведена до логічного завершення. Ми дійсно маємо шанс жити в європейській державі. Я на це дуже сподіваюся. Дякую. Вам, пане. Ну, безумовно, я підтримую децентралізацію, як на сьогоднішній день представник нашої громади. Я хочу сказати, що ми мали починати, на початку я сказав, мали починати ще в 90-х роках, і повірте, ми б були вже і жили на такому же рівні, як Польща. Безумовно, складності на початку будуть, і до цього треба відноситись з розумінням і шукати шляхи, і доносити. Не сидіти, мовчати, критикувати, скажімо так, мовчки в себе десь там в місті, а піднімати питання перед Кабінетом міністрів, перед тим же Гройсманом. Я абсолютно підтримую, що це міський голова, доволі прогресивний, і взірець на сьогоднішній день, да, та по запровадженню багатьох ініціатив. І хочу сказати, що і наше місто на сьогоднішній день отримало сертифікати якості ISO 9001, Гройсман починався, да, в Україні. І ми будемо мати тоді зовсім іншу Україну, більш відповідальні громади. На мою думку, колись я читав, один із істориків сказав, що проблема українців, що вони апріорі вважають владою ворогом. Чому це, з чим це пов'язано? Да? Пов'язано з тим, що ми завжди були під кимось, так? Чи Російська імперія, чи Радянський Союз, чи Австро-Угорщина. І апріорі сприймали владу, що це не наша влада, відповідно, їй не довіряли, до неї не зверталися. На сьогоднішній день ми маємо змінити цей стереотип, зламати і сказати, ми проукраїнська влада, ми українська влада, ми українці тут стоїмо. Тобто давайте спільно, громада, влада, бізнес, вирішувати проблеми територіальних громад. Або іншу сентенцію. Влада – це ми. Дякую вам. Так. Дякую за розмову. Дякую нашим глядачам за увагу. На все добре. До побачення. Дякую.